У Камінькаширському районі 19-річний водій не впорявся з керуванням, внаслідок чого злетів у Кювет. Як повідомили у поліції Волині, 11 січня на автодорозі поблизу села Карасен Кам'якашиського району автомобіль марки Шевроле злетів у кювет. Внаслідок ДТП постраждали пасажири транспортного засобу 40-річна жителька селища Любишів та 21-річна львів'янка. Вони не госпіталізовувались. За цим фактом внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.